Милосердность Божия, яка охоплює увесь світ. Милосердность Божия, яка одорвує нас несмертним життям. Милосердность Божия, яка поводить нас від заслуженого покарання. Милосердность Божия, яка отримає нас нещастя. Милосердность Божия, яка оправдує нас у слові уціловлене. Милосердность Божия, яка струмінь з ранок Христових. Милосердность Божия, яка заходить в серце Єсуса. Милосердность Божия, яка дає нам найсвятішу Панну Марію з нас милосердності. Милосердность Божия, об'явлення таємниці Божих. Милосердность Божия, розпочинання Христового престола. Милосердность Божия, порог для крови всех учит. Милосердность Божия, утешение змученных сердцем. Милосердность Божия, надежда секту розпачи. Милосердность Божия, яка сподорожничає всім людям засюди і всюди. Милосердность Божия, що пережили нас ласками. Милосердность Божия, супокой помирающих. Милосердность Божия, небесный роскошь избавленных. Милосердность Божия, холодный полет по душу чистцовых. Милосердность Божия, корона всех святых. Милосердность Божия, невысчитная граница чудов. Баранку Божию, який проявил найбільшу милосердность відкуплення світу на крижі. Даруй нам, Пане, Баранку Божию, який милосердно прямо в себе за нас кожної святої душі. Баранку Божию, який з безконця милосердності на гріхи наші. Милосердность Божия, Пану всі постави. Милосердность Пана прославляет Бога навеки. Милосердность Твоя вечная, оскорблены без Тебя скорбцы. Глянь на нас ласкаво, умацуй нашу надею на милосердность Твою, как мы не воли, народу славы тяжких выпаданий, не поддавались и роскоши.
Отца i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem twoim. Witam was wszystkich, drogie bracia i siostry, na niedzielnej świętej mszy. Niedziela, Dzień Pański, możemy przeżywać w duchu Божому, до прославлення нашого Пана нашого і всього світу, як ми співали пісню на обоход. А Йон, міновіта, Бог, наш Пан, сьогодні в Слові Божому говорить про свою велику любов до кожного з нас. Тою любов, яка привела Його Сина, Ісуса Христа, на криж для нашого збавлення. Приймаємо Божу ласку, приймаємо наше серце і на початку tej świętej mszy щиро перепросимо, просимо пробачення за грехи наші, як ми годно стали найсвятейшою оферою. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, А на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе грехи и свету, змилуйся над нами. Я Тебя грешно себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иису Христе, с Духом Святым ухвалим Бога Отца. Амен. Молимся. Świętую mszę celebrują intensy duszy naszej parafii. Boże, Ty
исполнил все наказы святого закона, засновал на любови до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды виконувати Твою волю, каб ми могли досягнути життя вічного. Праз Пана нашого, Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читание книги мудрости. Безбожники казали самі собі. Зробім Пасху на справедливого, бо він безкорисний для нас і противиться нашим учинкам. Докарає нас у грехах супроть закону, винуватить нас у грехах супроть нашого виховання. Побачимо ці правдиві слова Ягони і провіримо, що буде при сконі Ягони. Бо коли справедливий – це Син Божий, то Бог оборонить його і вирве його з руки противників. Проверим его зневагою и мукою, как познать его лагодность и выпробовать его терпливость. Осудим его на ганебную смерть, бо як им каже, поклопотиться об им. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованные, где зайздрость и сварливость, там безладие и всякая лихая справа, а мудрость, якая приходит свыше, найперш чистая, потом миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, не криводушная, а плод справедливости сеють успокої тыя, хто чинить спокой. Адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў ваших, якія змагаюцца у частках целаў ваших. Прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце, і не можете атрымаць. Змагаецеся і воюеце. Не маеце з-за таго, што вы не просіце. Просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце,
каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Святого Євангелія Павла Марка. У той час Єсус і його учні вийшли і проходили праз Галілею. Єсус не хотів, каб нехто вірив, бо вчив своїх учнів і казав їм, що Син Чоловічий буде видадений у руки людей, і заб'ють його, і забити у воскресне праз 3 дні. А вони не розуміли таких слов, а спитатися у його боялися. Прийшов він у Кафарнаум, і коли був у домі, спитався у них, про що по дорозі ви розважали? І не мовчали, бо по дорозі розважали там між собою, хто більше. Сівши, він покликав 12 і сказав їм, коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх апошнім і всіх слугою. Потім узяв дитя, поставив серед їх і, обнявши його, сказав їм, хто приймає одного з таких дітей у моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не приймає мене, але того, хто послав мене. Это слово Пана. Рады Христе, братья и сестры. Сегодня Костел читает фрагмент 9 раздела Евангелия Марка. И пам'ятаємо з минулої неділі, що це питання Єсуса, ким я для вас єсть, і запрошення, хоче йти за мною, нехай возьме свій криж. И далее Иисус своими учнями проходит через Галилею, и Иисус учит своих учнів. Есть той час, коли Иисус навчає народ, коли Иисус навчає натовпи людей. А есть той час, коли Иисус навчає ось тих найближайших, тих, кого вибрав. І сьогодні восьминовіта ми чуємо, як Єсус і говорить про те, що важне. Говорить про те, що вже незадовго має відбутися. Говорить так само про те, що наповняє серця певним болем. А що говорить сьогодні Єсус своїм учням? Він так каже, Син Чоловічий віддадений буде у руки людей. Заб'ють його,
і завіти у воскресення праз 3 дні. Ісус говорить про найважнейшие події у історії збавлення. Мы уже сегодня ведаем, навіть, что это все исполнилось, что Иисус сапраўды был выдадзены у руки людей, что забіты, что третий день воскрес и живе, и только тому мы сегодня рано збираемся, это Евхаристия, Иисус живе, живый, воскрес. Але ось тады вучні слухаюць і не разумеюць гэта слово и боятся его спытаться. Помимо того, что мы живем 2000 годов поздней, и сапраўды уже все это отбылося, часам можем быть подобными до гэтых вучняў, якія не разумеюць гэтых слов. А можа, нават не разумеюць, што не разумеюць. И не принимают это слово, и поводят себя так, как поводят вось яны. Ісус ім про смерть, про терпение, про боль, делятся гэтым. А яны разважаюць про то, что кто больше, кто важнейший, какое место занять, кто будет иметь какую большую выгоду и так далее. І так часом буває сьогодні на самому житті, коли Бог говорить одно, Ісус нам говорить одно. Ісус говорить пробач. Чоловік каже, не пробачу, не хочу пробачити. Ісус говорить, спиніся в этой спречці. Бо нема сенсу накручувати, нема сенсу ранить, нема сенсу на зло отказывать. А человек не слухає. І, так як Якуб каже сьогодні, де зайздость і сварливость, там безладдя, всякая лихая справа. І подається ось этому. Тому що действительно эгоизм, тому що мое я, мое мнение и так далее. Ісус, говорячи про свою смерть, про своє терпіння, говорить не про що інше своїм учням, як про великую Божию любов до нас, до чоловіка. Говорить про криш. Хтось сказав, що я але потім зрозумів, що любов – це показує криш. Любов – це криш. Ісус говорить про свою любов. Ісус говорить про любов Бога до чоловіка. Ісус говорить сьогодні про любов Бога до кожного з нас. І говорить ось в этой такой, скажем, атмосфере, такой близкости, атмосферы доверу своих близких. Дорогие, думаю, что немало в каплице такого человека сегодня, кто не чул николи, что Бог нас любит. Есть кто-то такие? Немає. А задам інше питання. А хто чув про те, що Бог тебе любить від своїх батьків? Которые нам подсказывают, что есть такие. Это верный добрый. Своих батьков, от своих близких. Чуть про то, что ты, что тебя Бог любит, что ты умилован Богом. И это про то, что мы говорим здесь со своим близким, что мы говорим своим детям, что дети часом те близкие чуют с наших устов. Есть такая история, как женщина пришла до святора с такой просьбой, с своей бедой, каже, видаете, уже какие-то час не могу знайти мови, не могу знайти общего языка со своей дочкой, дочці 14 год.
І десятина, каже, ізолюється, слухає, у нас постійно спречки, сварки, каже, на своїй наставні, десь там пробує настояти. Некая музика, зрозуміла, весь час, десь там ви живете, я так бачу, як вона весь час обдаляється і не ведає, що робити. Що робити? Я запитався її про які у вас відносини з мужем. Що у вас в вашому суженстві відбувається? І вона каже, що вже кілька років тому муж покинув мене, нас, пішов до іншої. Інтуїція та святара, звісно, вона була з його досвіду така трапня одразу, всю корені, причину. Але, ну, що далі? Як допомогти? Є ось далі яка проблема. Тоді каже, ну, я не ведаю, не дам готового рецепту. Але можу тільки підказати, каже, що дитя на Ісуса, питайтеся Його. Що робити, в який спосіб промовити до дочки, вона почула. Які слова сказати йому, як, про що говорити. Женщина так послухала, отошла, трошки так, уже незадоволена, сподівалася повністю більш конкретного отказу, щоб йти молитися і здесь вона сама, думаю, розуміла. Ну так отошла і нічого не змінилося, але після чергової спречки, коли відбулася та спречка вдома з дочкою, вона вийшла в таких емоціях, коли було обміна словами, ти така, і так далі. Вийшла з дому, пішла і проходила край костюму, вийшла. Пам'ятаючи те слово, що Тара, йди на адорацію. Вона вийшла, якраз у костюмі відбувалася адорація Святейшого Сакраменту. Вона прийшла, вдячна, почала молитися, почала питати Христа. Молилася 15 хвилин. Нічого не почула. Молилася ще 15 хвилин. Але нічого не почула. Ще 15 хвилин пройшло. Після години молитви, тривання перед Єсусом Евхаристичним вийшла з костюма. І знову ж, як по-людську, здавалося, нічого не отрималось, нічого не відказу, святла. І така вже вийшла спокійна, йшла додому, прийшла в свою квартиру. Тільки перейшла порог квартири, чула таке внутрішнє прагнення, або таке навіть такий внутрішній примус трошки, таке натхнення, який голос внутрішній, який казав, іди до своєї дочки, її крокой, і попросив її пробачення. Просив я пробачення за те, що ти їй ніколи не сказала, що я її люблю. І та женщина, не відаючи, що так до кінця відбувається, йде справді у покой своєї дочки, приходить, звертається до її по імені і со сльозами в очах каже, пробач мене. Пробач, що я ніколи тобі не сказала, що Бог тебе любить. Дочка не розуміла, що відбувається, ніколи таких розмов їх не було, справді. Але наче бачила на щоце дочки сльозу, обнялися. І це був той переломний момент в їх відносинах. Що був довгий шлях, відкривання того, що значить, що вона убивана дочка Бога. Що був довгий шлях лечення тих ранів, які зададені були праз життя тих сужонків, праз того розвиття їх любові, яке так моцно дійничає на має відбиток на житті дітей. Але це був той момент перелому. Вона пішла до Христа, пішла питатися у Його, що робити, і отримала відказ. Не так, як вона від початку хотіла. А именно в такий спосіб. Але послухала таке знову натхнення, пішла за ним і ось цей момент такого поєднання, початку поєднання наступив.
гэта сёння Jesús гаворыць, кажучы, запавядаючы вучням, што я буду выдадзены ў рукі людзей, буду забіты, але ўваскрасну. Усё гэта Бог чыніць з любові да нас. Божае сэрца церпіць. Божае сэрца заўсёды моцна церпіць, калі дзеці Божыя жывуць, як бы не былі дзецьмі Божымі, калі паддаюцца гэтым сваркам, бязладдзю, всялякім лихим справам. Таму, дарагія браты і сёстры, умілаваныя Богам, дзеці Божыя, сёння прымаем яшчэ раз наново гэтую Божую правду, Божую любовь. Jesús кажа, хто прымае аднаго з гэтых маіх дзяцей, той мяне прымае. Гэта прыняцце, мы сёння яго любоў. Прымем у яго слове, у яго Хрысты, і будзем да яго ісці і прыслухоўвацца увесь час менавіта, што ён мае сказаць нам. І гэта чыніць, так як учыніла менавіта тая жанчына. Каб мы становіліся ўсё менш падобнымі да вучняў, якія не разумеюць, баяцца пытацца Jesúsa, дзесьці там, але как мы сапраўды так і гэтыя вучні ішлі працэсам свайго узрастання, сваёй фармацыі, адкрывання Божай любові, у канцы потым аддавалі жыццё за Хрыста таксама. Менавіта і мы гэтым шляхам каб ішлі верна і з пакорай у веры. Амин. Умилованные дети Божии, вызнали нашу веру в Бога. Веру в одиного Бога. Отца Всемогутного, створителя неба и земли, всего важного и неважного, и уродиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, наруженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради Богу все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, среди рожденца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его молодацтву не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и жаждаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. На нашего Небесного Отца, посредництва Его милованного Сына, вознесем супольные молитвы. Молимся за Святого Отца, щоб його авторитет був моцною підтримкою для людей, які шукають правди. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся за керівників нашої країни, щоб вони керувалися принципами справедливості і добра. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся за людей, які шукають правду, щоб вони знайшли її у Ісусі Христі. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся за християнські сім'ї, які погрожає розлог, щоб вони знайшли допомогу у Христі, який благословив їх суденство. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся за військовців, щоб, виконуючи свій обов'язок перед Отчиною, вони не забувалися про свої релігійні обов'язки. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся за нас, собраних у ім'я Пана, щоб наша віра все більше мацовувалася і приносила тривалий і пригожий плон. Тебе просимо. Вислухай нас, Пані. Молимся о Духа справедливости, правды, обновления в Христе нашего народа и громадства. Молимся за здоровье для хворых, за потребные Божьей ласки для медиков. Тебе просим. Вислухай нас, Пані.
intencyjnie naszej parafii, dla Bożego błogosławienia, Świętej Panny Maryi, dla wszystkich parafianów, chcemy dać zbawienie dla pamiętnych parafianów. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Почуй, Panie, nasze молитвы и допоможи нам выконывать Твою волю в повседневном житті. Раз Христа, Пана нашего. Збіл номер 327. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Своего люду, и учеников у найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сынов ним довером прагнем. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору серце. Возносим на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє стварэнне, бо праз Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь свой народ, каб от усходу сонца до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня,
Как Иисус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебя, Пане. Освяти моцею Твоего Духа этой дары, яке мы принесли Тебе на ахвяру, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа. В эту тую ночь, коли был выдательно узял хлеб, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Одним чином по вечеру взял келих и подяку Тебе складаючи благословил и подал своим учням, кажучи: берите и пейте з его усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таямница веры. Они вспоминаючи збавшую муку Твоего Сина, так само Його чудовне воскресіння в небо ушестя, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тебе таку живую святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела, и прими Его як ахвяру, якою Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину з вибранниками Твоими, найперш найсвятейшей Панной Богородицей Марии, святым Юзефом и Авраамом, святыми апостолами Твоими и славными мучениками, святым Яном, святым Максимилианом и усими святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокою збавлення. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який мы на земле. И слугой Твоим, папам нашим Франтишком, бискупом нашим Казимиром, с усими бискупами, всем духовенством и всем народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, и усіх, хто у ласці Твоєї одійшов з этого света. Милостиво прими владарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Раз Христа нашего Пана, процепугадорваешь свет всялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, возвести веки вечные. Молимся, да, Отца Небесного, и нас научил Иисус Христос. Хлеба нашего, что темного, дай
всякому злу. Дай ласкаво супокой у дни наши, возможно, милосердностью Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и заховали до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти збавиться нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, но и на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью. И живешь, и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой, Пане, хай завсёды буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте вічного знак супокою. Благословленные, покликанные на вершину Богою. Аминь. Я не варты, как Ты войшов до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Пане, Ти дав накази свої, як ми пільно їх виконували, поки б шляхи мої вели мене на заховання постанову.
надел на картках. Боже нашою, що завжди підтримує Твою допомогою Ти, кого умацняєш своїм сакраментом. Как мы, дякуючи таємницям, у яких удельничаємо, спознали в нашем житті плен откуплення, раз Христа, Пана нашого. Хвилинку об'явимо 25-ту звичайну неділю. Всім дякую за супольну молитву, за те, що Євхаристію. Так само за ахвяри, які складаються, за ахвяри на будову Костюла, нехай добрий Бог ізнагородить свої ласки. На этом тижні в літургії в понеділок успомін святих мучеників Андрея Кімтеагона, презбітера, і Павла Чунхасана, і попречників. У вівторок свято святого Матвея, апостола і евангеліста, і в четвер успомін святого Отця Піва із Петрівщини, презбітера. На этом тижні у четвер відбудеться в нашій капличці після вечорової святої імши молитва прославлення. Цього минулого года відбувалося так само в різних парафіях Мінська, така огульно-мінська молитва прославлення. Запрошуємо сердечно на такий спосіб молитви, як разом бути і прославляти доброго Бога. В четвер 19 святая имша, після імши запрошуємо на прославлення. На минулому тижні відомо, що відбулася важна подія для костьола Мінсько-Могилівського і в Білорусі. Папа Францишек призначив митрополита Мінсько-Могилівського, арцибіскупа Юзефа Станєвського, на цієї пори допоможного біскупа Гродзенської дієцезії. У кастричнику буде інгрес у Мінську катедру, вже початок пасторського служення нашої тут митрополії. Тому запрошуємо і захвочуємо до молитви в інтенції арцибіскупа Юзефа, а Боже благословення, Боже ласки для його у служенні тут нам, нашому і нашому народу. У нашій парафії вітаємо клериків, які розпочали
распачалі сваю фармацыю ў семінарыі на прапаведычным годзе. Гэта клерык Максім і клерык Іван, якія паходзяць адзін з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, тут з Крывічоў пад Буцлавам, другі з Гродзенскай дыяцэзіі Крамянец. І будуць таксама адбываць, між іншым, у нашай парафіі тут практыкі, у нядзелі будуць прыбываць нас на святую імшу, каб разам маліцца, дапамагаць таксама ў служэнні і узрастаць у сваёй фармацыі да святарства. У бліжэйшыя тыдні будзем тут бачыць нашых клерыкаў, ужо нашых бачыць, і захочам таксама адтуліць малітвы. Як заўсёды молімся за семінарыстаў, за тых, хто рыхтуецца да святарства, так асаблівым чынам тых, хто тут канкрэтна з намі, каго бачым, клерыка Максіма і Івана. Ну а вам жадаем добрай паслугі і практыкі і таксама добрага старту у гэтым семінарыйным жыцці, семінарыйнай фармацыі. Хай добры Бог нагаславіць. Усім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня найлепшыя пажаданні, здароўя, спакою ў вашых сэрцах, сем'ях і шматлікіх Божых ласкаў. На сённяшні дзень, нядзелю і на увесь тыдзень прыміце так Божа. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ смилують по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами. Загадное сердце Марии, Будь нашим братом. Святый Архангеле Михайле, Молися за нас. Спел номер 103. Благословлена
Господь.